Першочергові слідчі дії тривають. Вирішується питання щодо оголошення працівнику поліції підозри за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою та обрання йому запобіжного заходу і відсторонення від займаної посади. Стаття Кримінального кодексу передбачає покарання за цей злочин у виді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.